Итак, мы приехали в зоопарк, который находится в центре Франкфурта на Майне. Сегодня у нас будет увлекательное путешествие по зоопарку. Ренат, скажи всем привет. Скажи, я в зоопарку. Скажи, подписывайтесь на канал Baby Gabi. Будет цікаво. Габі, скажи, подписывайтесь на канал. О, какая ты категорична. Тебе подобається? Да? Класс. Керри. Ладно, идемте дальше. Каролинка. Мы тут никого не видим. Лев! Здесь лев, точно? Да. Пойдем искать его. Ну, идем шукать лева. Керри, ты шукаешь лева? О, смотрите, а это как речка, думаю, не видите? Тут навряд ли, а тут крокодилы можно. Дивися, Натик, ми підходимо, а тут знаєш, хто живе? Лев! Висить лев. Лев! Габі, це хто? Лев! Тобі подобається лев? Великий? Величезний! Лев! А ти знаєш, що лев це відноситься тварина до родини котячих? Це величезний кіт! А як лев робить? Ері, хто тут? Лев! Який величезний лев! Він міг поспати. Габі, стой! Габі, стій! Натик, іди сюди! Габріела! На, іди сюди! Що там, Натик? Король лев? Кто там? Качечка плавает. Класс! Прикольный мужчина. Вот такие длинные грызунцы. Кто там? Папа! Мышки, пи-пи-пи. Класс. Переносись. Глянь, как близко подошел, дивись. Габріелка, кто там? А? Броненосець, да? Гері, хто там, броненосці? Сім'я броненосців. Люди, там далі. Так. Подивися, біля неї, біля вікна, дивись. Дивись, хто там? Ідемо.
Скажи, подписывайтесь на канал Baby Gabby, ставьте лайки, оставайтесь с нами. Хорошо, привет, ваша девочка. Класс, хорошо. Cómodo. Ну, зараз буду злазити, нехай. Чого тут спав? Йдемо.
Скажи, підписуйся. Всем пока. Подпишись на канал, всем пока. А лайки?